Блаженний Яків Стрепа повернувся до Львівської катедри. Цього року війна вплинула на перебіг святкувань та вшанування покровителя архідіецезії. Тож замість ходи вулицями Львова, блаженний Яків після триденного молебню в санктуарії Святого Антонія у Львові прибув до молоді у Брюхович на молитовне чування. Впродовж цих днів вірні мали змогу помолитися перед реліквіарієм блаженного та попросити за його заступництвом потрібні благодаті для себе і своїх близьких. Особливо всі спільно заносили молитви за Україну та її захисників, воїнів Збройних сил України. Під час своєї проповіді єпископ Едвард Кава розповідав про пастирське служіння блаженного Якова та про його захоплення даром миру і добра. Подячна свята меса на закінчення тридення була звершена в кафедральному соборі у суботу 9 вересня о 18:30. На завершенні єпископ Едвард Кава разом із священниками та вірними спільно молилися перед мощами блаженного за нашу батьківщину, яка страждає від війни. Ушах твоїх, аби сьогодні годжило Святу Евангелія в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.